Я вважаю, що це знакова подія для країни, і вона була конче необхідна, тому що це був переломний момент, в який змінилась історія. Змінилась історія країни, змінилась історія народу. Сьогодні ми прийшли згадати тих людей, які вийшли на протест, тих людей, що загинули, яких вже нема з нами, Небесну Сотню і всіх-всіх активних учасників Євромайдану. України! Ні, слава, ні, воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Державним гімном, який учасники акції співають акапельно, розпочали мітинг. Ділились спогадами та говорили про сьогодення. Варто виходити було. Я сьогодні в Фейсбуці навіть написала, я ні про що не шкодую. Тому що, дивлячись, вже 5 років пройшло, дивлячись на ті події, я можу сказати, що наша головна вимога Майдану була виконана. Янукович у відставку. Слово мав кожний бажаючий. Учасники мітингу вишикувались колоною, йдуть вулицею Адміральською до меморіалу Героям Небесної Сотні. Там відбудеться ще мітинг і покладання квітів. Мали йти Соборною та проспектом Центральним. Змінили маршрут через малу кількість людей. Прийшло 50 осіб. Адміральською вийшли на Садову до пам'ятника Героям Небесної Сотні. Молебень за створення єдиної помісної церкви в Україні відслужили священники Кафедрального собору Кашпирівської Божої Матері. Єдину помісну церкву, пославши наріжним каменем, апостольське правило, яке повеліває нам знати, що кожен народ, а серед них і український народ, повинен мати свого першого єпископа. Акцію завершили покладанням квітів до пам'ятника Героям Небесної Сотні. Олена Міщенко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.